1 липня люди, які отримують пенсію більше 10 тисяч гривень, змушені сплачувати додаткові податки. Таких осіб в Ужгороді більше 100. Ставка збору становить 15 або 17%. Крім цього, оподаткуванню підлягають пасивні доходи громадян, тобто дивіденди, відсотки за депозитними вкладами, виграші та інвестиційний дохід. Банки зобов'язані, починаючи із 1-го, вже не липня, а серпня місяця, так вводиться в дію цей закон, з 1 серпня місяця зобов'язані будуть при нарахуванні громадянам відсотків за користування їхніми коштами, зобов'язані будуть виступити в ролі податкового агенту, утримати податок, і цей податок буде утримуватися у розмірі 15%. Більше 5 мільйонів гривень із початку року віддали до державної скарбниці Ужгородці за користування землею. Також мешканці обласного центру продовжують сплачувати податок на нерухоме майно. Проте з нового року їх чекає нововведення. Буде оподаткуванню підлягати загальна житлова площа, яка перебуває у власності громадян. Тобто не тільки, скажімо, там кімнати, як ми раніше це називали, а туди будуть включатися і всі інші допоміжні і службові приміщення, які є у власності громадян. Но це буде тільки з 1 січня 2015 року. Проблеми у податківців виникають із підприємцями, які приїхали з зони АТО і перебувають на території Закарпаття. Адже такі особи повинні сплачувати податок за місцем реєстрації. Вони, наскільки я знаю, сплачують податки сьогодні на загальних встановленому порядком закону. Хоча там рахунки, наскільки я знаю, заблоковано, тоді виникають трошки питання. Якщо він є єдинщик, він зареєстрований в Луганську, значить він повинен сплачувати податку по місцю реєстрації. Таким чином, якщо він працює в Луганську, він повинен сплатити єдиний податок в місто Луганське. З початку року в Ужгороді зареєстровано 395 нових платників податку. Натомість за останнє півріччя свою підприємницьку діяльність припинили 333 особи.